Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Екзамени для отримання водійського посвідчення фіксуватимуть на відео. 500 графічних експонатів музею імені Василя Верещагіна оцифрували, аби перетворити у 3D-моделі. Станом на 13-ту годину 21 липня на Миколаївщині зафіксовано два нових випадки захворювання на COVID-19. Одна людина перебуває на штучній вентиляції легень. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація в нас змінилась в місті Миколаєві. Загалом ми маємо 99 осіб, там додалася одна людина. Це чоловік 37 років. Також ситуація змінилася в Березанському районі. Загалом ми маємо 17 осіб. Це молода дівчина з Рибаківки, їй 23 роки. Обоє хворих знаходяться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Нових летальних випадків на сьогодні не зареєстровано. Одужало 9 осіб. Загалом 411 одужавших осіб. Це люди з міста Первомайська, три жінки 72, 51 та дівчинка 15 років. Дві людини з міста Южноукраїнська, жінка 64 та чоловік 70 років. Первомайського району, село Листа Гора, чоловік 63 років та жінка 69. З Новодеського району, село Михайлівка, жінка 70 років та з Кривозерського району, село Берізки, жінка 36 років. Обстежень методом ПЛР на сьогодні проведено 57. Теоретичні та практичні екзамени для отримання водійського посвідчення тепер фіксуватимуть на відео. Про це та інші нововведення в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ дізнавались кореспонденти Суспільного. Новоодеський сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. На прийомі у адміністратора Ольга Галущак. Дівчина прийшла здавати теоретичний іспит. Щоб відповісти на 20 питань, Ользі знадобилось 5 хвилин. Про відеофіксацію її повідомили заздалегідь. Я вважаю, що це є доцільним, тому що, мабуть, в боротьбі з корупцією, з усім, але на психологічний стан це впливу ніякого немає. Тобто камера ззаду стоїть собі, воно значення ніякого це не дає. Приходжу вдруге, я перший іспит не склала, тому що дуже, мабуть, перенервувала. Бачила перед собою лише букви, але сенсу їхнього ніякого взагалі не було. Цього разу вже знала, що як до чого, заспокоїлася. І як бачите, 20 відповідей, всі правильно, я здала теорію. Попереду ще практик. Зараз в умовах карантину за три екзаменаційні комп'ютери одночасно саджають не більше двох людей. В цьому приміщенні встановлені дві камери. Якщо під час іспиту видно, що людина користується якимись підсказками, то вона зразу ж іспит не склала. А також, якщо особа хоче оскаржити свої дії якісь, вона має право протягом 10 днів це зробити. Тоді ми відберемо відеофіксацію і спостерігаємо, що не так. Двостороння відеозйомка відбувається при складанні практичного іспиту. Нові інструкції набули чинності 17 липня. Повний їх перелік можна побачити на сайтах сервісних центрів МВС. Про основні розповіла головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко. Одним з нововведень є те, що якщо потрібно підтвердити навички керування транспортним засобом в сервісному центрі, то цим документом можуть бути реєстраційні документи на власність автомобіля, наприклад, одного з подружжя. Наприклад, чоловіка потрібно підтвердити навички керування, він приносить свідоцтво про шлюб і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, який належить його дружині. Це вже є підстава для того, щоб підтвердити свої навички керування. Також одним з нововведень є те, що якщо громадянин хоче відкрити собі дві категорії, наприклад, Б і С, то іспит буде складатися, теоретичний іспит буде складатися за категорію найвище, тобто питання будуть по категорії С.
З початку року на Миколаївщині в сервісних центрах МВС склали понад 5 тисяч теоретичних іспитів і більше 3 тисяч практичних. В результаті майже 2 тисячі громадян отримали своє перше посвідчення водія, яке видається терміном на 2 роки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна оцифрували колекцію графіку, яка раніше не виставлялася аудиторії. Отримання цифрові копії експонатів перетворять у 3D-моделі. Проєкт реалізує комунальна установа Агенція розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Картини Даніїла Крайнєва, Романа Семашкевича, Василя Шухаєва, Бориса Кустодієва, Івана Шишкіна, Миколи Реріха та Василя Верещагіна та інших митців були відібрані у число 500 графічних музейних експонатів для оцифрування. Раніше відвідувачі музею не мали можливості познайомитися з цими роботами. Деякі роботи, які війшли до проєкту, вже експонувалися, а велика кількість робіт, вона вперше буде відцифрована, і таким чином глядач отримує можливість ознайомитися з цими роботами. Повинна була бути оригінальна графіка, тому що група зберігання графіки в музеї взагалі дуже велика. Це біля 8 тисяч примірників експонатів. Але ми вирішили, що треба відцифрувати найбільш цінні роботи. Це роботи десь 18-го, 19-го і першої половини 20-х років, 20-го століття. За реалізацію проєкту взялися представники комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва і музейні працівники. Робота над оцифруванням почалася у період карантину і тривала місяць. Команда щоразу складалася з 5-6 осіб. Працювали у спеціальних рукавицях, щоб не пошкодити екземпляри. Ви знімали там альбоми, це вони крихкі, там є багато нюансів щодо доторкання, щодо сили світла. Тобто для кожної роботи був індивідуальний підхід. Цифрові копії планують випустити наприкінці вересня, початку жовтня. Будуть представлені у форматі веб-ресурсу та окремого друкованого каталогу. Проект не лише про оцифрування, він також передбачає створення 5 3D-моделей на основі оцифрованих 5 робіт. Ми їх ще не обрали. Це анімовані в доповненій реальності такі 3D-моделі, які можна буде зчитувати за допомогою смартфону, наводячи на QR-код або на зображення саме цієї роботи. Зображення будуть або в каталозі, і будуть на листівках сувенірних, які також ми будемо там або роздавати, або нам будуть в музеї знаходитися. І це буде також додаткова промо цього проєкту. Реалізація такого проєкту дозволить користувачам дистанційно знайомитись із музейною графікою Миколаївського музею. А працівники зможуть створювати віртуальні виставки, необмежено тиражувати копії творів та поширювати свої колекції на рівні з іншими музеями України. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.